Почався збір підписів за відкликання низки депутатів одеської обласної ради від БПП Солідарність. Це неофіційну інформацію. Причиною цього стало те, що деякі депутати від блоку Петра Порошенка після виборів перейшли на бік новообраного президента в обласній організації Солідарності. Цю інформацію не спростовують і не підтверджують. За відомостями з наших джерел позбавитися своїх повноважень можуть троє обранців.